дуже велике свято, тому що це народження Ісуса Христа, а також народження надії в нашої душі, що все буде добре, все буде гарно, що буде мир в Україні і мир в кожній сім'ї. Різдво – це як нове життя, як благословення на новий рік, на наступний, на кожний день нашого життя. Це радість душевна, дуже велика радість. Одне з найвеличніших, чи не найвеличніше свято для кожного християнина. Тому що цього дня народився Спаситель, який віддав своє життя, земне життя за наші гріхи і пішов за нас на Христа. Він подав нам цей приклад. Він, по-перше, він нас позбавив того первородного гріха, по-друге, він просто подав нам цей приклад, приклад самопожертви, як потрібно жити на цьому світі, якою дорогою йти. І тому це дуже велике, прекрасне свято. Кожен християнин цього дня має бути у храмі. Це народний праздник. Це такий праздник, який всі його шанують, всі празднують. Це така, ну, люди вірять в Бога, люди ближать друг до друга, вот, співчувають друг другу, захищають друг друга.
Це свято для всього Всесвіту, для всього народу. Воно облагорожує людей, душу. Люди повинні стати добріше і задуматися, для чого прийшов в цей світ маленький Ісус Христос. І бажати всім добра і робити добро. Різдво – це народження, мабуть, всіх людей, радості всіх людей. З Різдвом зв'язане наше дитинство, наше майбутнє, надіюсь. З Різдвом зв'язана наша Україна і радість вам всім.
Вітаю Україну і Миколаївців зі святом Різдво і бажаю процвітання України. Миру, злагоди, добра, достатка в кожному, в кожній хаті, щоб тільки було добро, щоб люди тільки відчували добро. Народжуватись знову і знову, народжуватись новими людьми, змінюватись. На краще змінюватись, тому що ми бачимо, які проблеми були від того, що ми закосніли у зневірі,
і в тому, що ми просто не знали, як нам народитися новими. А Господь Бог дав нам цей приклад. То сидімо в храм, народжуємося новими людьми і живімо на благо Господа Бога, на благо України нашої. Любові, щирого кохання, миру у наш світ та добра. Дорогі у Христі, браття і сестри, я сповіщаю вам велику радість, яка буде усім людям. Бо сьогодні в місті Давидовому родився Спаситель, котрий є Христос Господь. Такими словами сповістив Небесний Вісник про народження землі Сина Божого. Цю радісну вістку він приніс пастухам, які в той час пасли свої стада. В святу Вифлеємську ніч 2000 років тому сталося чудо над чудами. Народився Спаситель, Месія, засяяло світло у темряві. Багато століть чекало людство на прихід у світ Сина Божого. Першими про народження дізналися не царі, не знатні люди, а прості вифлеємські пастухи. Різдво Христове – це велика історична подія, бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш. У простій вифлеємській печері Пресвята Діва Марія народила Спасителя, засяяло світло у темряві. Бог зійшов до нас на землю. Печера, в яку заганяли безсловесних тварин, стала палатою, в яку увійшов Творець всього видимого і невидимого світу. Вифлеємська печера стала небом. Христос прийшов до нас із великої своєї любові, щоби показати всім нам дорогу до спасіння, до вічного Царства Божого. Тому, святкуючи цю велику подію Різдва Христового, пам'ятаємо про Його велику любов до нас грішним. Чим ми можемо сьогодні віддячитись нашому Творцю? Який найбільший подарунок ми можемо сьогодні Йому принести? Найкращий подарунок від нас – це взаємна любов, виявлена у щирій молитві. Намагатися ставати кращими і досконалішими, а також виконувати Його святі заповіді. Любити один одного і кожну людину. Свято Різдва Христового приносить нам багато щастя. Душа наповнюється світлом і радості. Була ніч, коли сповнилось таїнство благочестя. Всі спали, тільки зорі на небі горіли, сповіщаючи про надзвичайну подію. Було чути ангельський спів, який прославляв народженого Богом младенця. Сьогодні Святе Євангеліє сповіщає нам про цю подію Різдва Христового. Бог явився у світ, прийнявши образ людини і прославив її. Тому Свята Церква закликає всіх нас сьогодні, християн, увесь світ, небо і землю, щоб ми раділи і веселилися, бо народився Месія, Спаситель світу. Церковні співи сьогодні прекрасними наповнені радістю і веселістю. Тому Свята Церква всіх нас кличе, щоб ми раділи і веселилися, бо прийшов Спаситель світу. Свята Церква в цей день преподає нам стільки радості, що люди, які перебувають на богослужінні, сповнені великого щастя і великої радості. І цю радість вони несуть у свій дім, у свою родину, у своє життя. У ці святкові і радісні дні я всіх вас вітаю, боголюбиві пастирі, чесне діяконство, дорогі браття і сестри, з великим і радісним святом Різдва Христового і Новоліттям. Нехай мир Божий, який оспівуваний ангелами у святу ніч, буде в наших серцях, у наших домівках та на всій нашій українській землі. Володимир митрополит Миколаївський Богоявленський, Різдво Христове, 2017-2018 рік, місто Миколаїв. Христос народився, славімо Його!